Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Юрій Бойко має унікальну здатність при будь-якій владі в Україні залишатися своїм від Кучми до часів Зеленського. Ані кримінальні справи, порушені проти нього, ані махінації, у яких він брав участь, ані перебування у ворожій ОПЗЖ і відверта прихильність до росіян, як виявилось, не здатні висадити Бойка з українського політичного експресу. Бойко за час повномасштабного вторгнення навчився вміло перевзуватись та займати позицію, вигідну саме для нього, щоб залишитися у Раді та загрожувати безпеці країни. Але, як то кажуть, до пори до часу усьому є свій кінець. Один із нардепів розповідає, що депутати від заборонених партій деколи є зручними для влади і голосують за потрібні їй речі. Наприклад, Бойко та компанія зараз демонструють у виступах відданість та лояльність, різко стали євроінтеграторами та прихильниками НАТО. Чув би це той самий Бойко, який у 2013 році повідомляв про призупинення євроінтеграції. Ви тільки уявіть, Бойко, який є відкритим прихильником усього російського, вмить підтримує НАТО та інші всесвітні організації. Путін, якщо би це послухав, то схопився б за серце. Адже для росіян НАТО чи різні альянси – це неприпустимо. Але Бойко, як бачимо, відійшов від кремлівських методичок та став палким прихильником не лише Путіна, але й НАТО. Речі насправді не поєднуються між собою. Але чого не зробиш заради місця у Раді? Як бачимо, Бойко готовий на все – навіть готовий зрадити своїм принципам та поглядам. Єдине питання, в якому Бойко та його колеги зберігають свою проросійську личину, це питання захисту російської церкви. Але раніше вони багато публічно виступали з антиукраїнськими заявами. Можна навіть навести дуже очевидні приклади. Їхню поїздку цілою делегацією до Москви кілька років тому. Після поїздки Медведчука та Бойка до Кремля у березні 2019 того року Служба безпеки України заявляла про досудове розслідування у кримінальному провадженні з ознаками посягання на територіальну цілісність України та держзради. У 2022 році Генпрокуратура звинуватила Медведчука у державній зраді та сприянні діяльності терористичних організацій. Невдовзі Київ обміняв цінного кадра Путіна на українських полонених із Азовсталі. До Бойка, який підтримав позбавлення депутатських мандатів Медведчука та інших своїх колишніх соратників з ОПЗЖ, досі офіційних претензій немає. Ви ще ми писали, що в Бойка надможливості, іде проти інтересів держави, але все одно залишається в Раді та голосує за майбутнє країни. Невже спеціальні органи не зважають на той факт, що навіть раніше представники ОПЗЖ отруювали інформаційний простір країни? Члени політсили свого часу голосували за закони проти Революції Гідності та підтримували окупантів. ОПЗЖ – єдина політична сила, яка будувала свою кампанію на візитах Бойка-Медведчука у Москву. Тому під час війни прихильники російського мають повторити долю Медведчука чи навіть Киви. Точно ні Бойко, ні його друзі не мають займатися політичною активністю в Україні. Невже мало доказів для того, щоб засудити Бойка та його колег за дії, що були спрямовані проти держави? Насправді це повний абсурд, адже людина, яка є в прямому сенсі слова небезпечною для України, бере активну участь у житті нашої держави. Наприклад, віддає свої голоси за ті чи інші законопроєкти, які є надважливими в нашій ситуації. Виникає таке враження, наче Верховна Рада без представників забороненої партії ОПЗЖ не зможе прийняти той чи інший законопроєкт. Певно, голосів забракне. Чи як це по-іншому пояснити? Одне запитання до вищого керівництва – чому досі Бойко зі своїми колегами не відповідають за свої злочини та не сидять за ґратами? Сподіваємось, що найближчим часом влада відкриє очі та побачить справжню сутність Бойка, тому що кремлівських агентів не має бути в Україні, а тим більше у Верховній Раді, де є державні таємниці.